Шоу «Марчевіна», і сьогодні ми говоримо про тарифи. Ми запитуємо депутатів, що робити з цими платіжками, наскільки вони зростуть і як зекономити. Головне ключове питання сьогоднішньої програми – де межа росту цих тарифів, чи є вона взагалі, і що представники влади, що експерти радять робити людям. Інна Совсун, ви як народна депутатка. Де межа тарифів і як людям зекономити? Декілька речей, якими я хотіла б завершити. Перше. Не вірте в популістичні заяви про те, що простим технічним зрізанням тарифів ми можемо вирішити той масив проблем, який є в житлово-комунальному господарстві. Якщо ми просто знизимо тарифи, то в системі не з'являться гроші для того, аби модернізувати ваші будинки, аби у вас текла чиста вода, аби у вас було тепло взимку і так далі. Для цього потрібні ресурси. І ці ресурси повинні бути, в тому числі, закладатися в тариф. З іншого боку, мають бути ефективні державні програми і місцеві програми для того, аби допомагати тим, особливо, хто не може собі цього дозволити, вкладати в модернізацію приміщень, в модернізацію будівель. Так, простим закиданням грошей в систему ми проблему не вирішимо, але без грошей ми теж її не вирішимо. Але, звичайно, що є другий елемент – це ефективне управління в системі. І тут громадяни мають зрозуміти, що вони, як власники житла, так само несуть відповідальність і свою частку відповідальності за це. І якщо їм не вистачає знань, компетенції для того, аби зрозуміти, як краще управляти будинком, знову ж таки, має бути механізм на рівні місцевої влади, яким чином допомогти людям краще зорганізуватися і отримати вигоду, яку приносить модернізація будівель. Але, повторюсь, не вірте в те, що простим популістичним рішенням ми можемо вирішити ті проблеми, які зараз накопичились. Спасибі. Пане Валентине. Я не вижу ніякого популізму в приведенні уровня ціни тарифів к уровню доходів. Я би почав з цього. І, наверное, це повинно стати стратегічною задачею і першим шагом влади. В противном случае, ну, как бы турбулентность, извините, будет только усиливаться социально-экономическая, потому что это накладывается, собственно говоря, на тот же самый уровень доходов, это накладывается на инициативы по амнистии капиталов, это накладывается на инициативы с землей. То есть есть еще масса как бы политических моментов, которые влияют на социально-экономическую ситуацию в стране. Поэтому двигаться надо и... Что даст, собственно говоря, стабилизация ситуации? Она даст как раз ту передышку для того, чтобы реализовать вот те стратегии, о которых мы сегодня говорили сегодня два часа. В коммунальной сфере, в сфере энергетики, в сфере инфраструктуры, то есть изменений. Без этих решений, ну еще раз, это путь к деградации, это путь к чистому полю. Я хочу напомнить, те, кто забыл историю, Карфаген тоже был весьма цивилизованным и развитым городом. Камня на камне не осталось. Вот чтоб так не получилось, собственно говоря, с украинскими городами и украинской жилищно-коммунальной сферой. Спасибо, Алексеевич. Карфаген должен быть разрушен, говорил Кантон. Нефтегаз должен быть ликвидирован. Это А. Потому что именно нефтегаз от имени государства и правящей элиты, каждой новой, он становится, по сути, ну, вот этой коррупционной налоговиком, фискальным органом, который превратил давно уже цену на газ в додатковый податок. Второе. У нас не появилось никаких рынков. У нас нет рынка электроэнергии, нет рынка газа. Я уже не говорю про тепло и воду. И в зародочном состоянии этот рынок управитель. Если нет рынка, значит государство должно немедленно вернуть себе логику государственного регулирования тарифов. То, о чем говорит Валентин. И вычищать их настолько, насколько можно. И мы не говорим о низких тарифах. Мы говорим о справедливых, экономически обоснованных тарифах. Теперь дошли до дома. Это однозначно, поверьте, у меня 15 лет я варюсь в этом. Переложить на людей проблему капитального ремонта и модернизации жилищного фонда – это утопия и диверсия вражеских агентов. Поэтому немедленно надо возвращать, немедленно разрабатывать ее, эту государственную программу, которая будет базироваться на аудите, о котором Олег говорит, на том, чтобы стимулировать людей и делать действительно механизмы, и заводить инвестиции в эти дома как можно быстрее, иначе они развалятся и заканчивают. В соседней стране, с которой мы воюем, давно уже действуют государственные фонды капитального ремонта, как государственные, так и на уровне региональных. Вот фонд капитального ремонта – это то, что нас может спасти. Пане Микола. Я протягом цієї програми говорив щодо шляхів можливого зниження тарифів. Я вважаю, що якщо у нинішнього керівництва держави вистачило б на це політичної волі, це призвело до пожвавлення економіки,
Це призвело відповідно до більшої конкурентоздатності нашої економіки, до зростання ВВП, до більших надходжень до бюджету, відповідно до можливості фінансувати всі програми, до зростання добробуту наших громадян. Але я впевнений, що у нинішнього керівництва держави цієї політичної волі не вистачить, і тільки нова влада, професійна і порядна, може це питання вирішувати для держави України. Дякуємо, Андрій Ніканчук. Я глубоко убежден в том, что нет проблемы высоких тарифов в нашей стране, а есть проблема низкого уровня платежеспособности населения. И тот уровень жилищно-коммунального хозяйства, который по факту уже превратился в троянский конь, он способен вскрыть абсолютно любую политическую силу, абсолютно любую государственную систему, и нет тех ворот, которые он не преодолеет, поверьте мне. Спасибо, пане. Пане Юрію. Хто з нас двох-то? Мені б дуже хотілося почути представника влади, а потім завершити на експертній думці. Добре, перепрошуємо. Ну, давайте, добре. В мене насправді вималювалося за цю програму кілька простих ідей. Для когось банальними, для когось вони можуть здатися дуже простими, але тим не менше. Для простих людей, як людина, людині пораджу, як людина, яка теж думає про те, скільки платити вдома, за які тарифи, на чому економити, як людина, яка має батьків, які зуміли в свій час там відключитися від центральної системи постачання, придумати, як економити. Кажу, перше, консультуйтесь, щоб ви розуміли, на чому можна зекономити, на чому можна, що можна модернізувати. Тобто, перше, проконсультуватись, друге, економити, третє, модернізувати. Для влади загалом, неважливо якого рівня, для всіх тих, хто відповідає чи бере відповідальність за те, що відбувається, нам, я думаю, треба три речі. Перше, це виставити пріоритети, що це комфорт життя, а відповідно подумати в першу чергу зараз про все, що ми можемо там так зробити. Так красиво лунає. Друге, активізуватися в цьому питанні, в тому числі на законодавчому рівні, про ті всі ініціативи, які ми сьогодні згадали. І третє, шукати фінансування, залучати фінансування, чи внутрішнє, чи зовнішнє. Я думаю, що, наприклад, ті ж самі банки, які вкладають в Україні банки, зараз в ОВДП, вони могли би вкладати не в ОДП, не в ОВДП, а якраз от в ці програми державні, про які ми говоримо, по енергомодернізації. Ви, влада, робіть, пане Олеже. Знаєте, я, напевно, найбільш песимістично скажу, як я собі це все бачу. Нічого мінятись не буде. Тарифи будуть рости. Ми це побачили в пропозиціях Міністерства економіки, і ми це вже побачили в реакції місцевих органів влади, які нарешті отримали можливість з 2018 року привести тарифи хоч і в якусь відповідність до фактичних цін на енергоносії. Напевно, влада буде спочатку спробувати реагувати це, збільшивши або змінивши, принаймні, видатки державного бюджету на субсидії, проте грошей буде не так багато. Вже ми побачили перші кроки по зменшенню можливого кількості субсидіантів. Ну, всі побачили постанову, всі побачили можливості поновлення і, власне, отримання цих субсидій. 85% на автоматі переходять. Так, як мінімум 30% тих, хто раніше йшли через комісії, комісії щезли як наслідок субсидії. Ніхто не щезав, 85% на автоматі, залишається 15%, яких комісії, перевірять. Останні зміни до постанови Кабінету міністрів прибрали комісії з місцевих органів влади, з райдержадміністрацій. Коротше, це буде продовжуватись до того моменту, поки не почнеться опалювальний сезон. Тоді люди, так як було минулого разу, дуже будуть гостро реагувати, і держава почне вводити державне регулювання цін, а досвід такий вже є. Так що приблизно така максимально песимістична модель нас чекає до кінця цього року. Спасибі величезне всім, хто сьогодні завітав до нас в гості. Дякуємо дуже, шановні учасники ефіру. Спасибі нашим глядачам, які весь цей час були разом з нами. Тать, спасибі тобі. Спасибо, Юрію. Ток-шоу «Мир чи війна». До зустрічі наступної п'ятниці, 21:30, телеканал НТН.